Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Христос Воскрес! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». І ми сьогодні будемо продовжувати з вами розглядати те, що описує нам євангелист Марко у 15 главі. Зупинимося сьогодні лише на одному вірші, який нам представляє логічне продовження того, що відбувалося в минулому уривку. І отже, послухаймо цей вірш і тоді почнемо наші розважання. Одного ж перехожого, Симона Киренея, батька Олександра та Руфа, що повертався з поля, присилували нести його хрест. Отже, ви почули цей коротенький вірш, який знаходиться саме в 15 главі, це є 21 вірш. Він є логічним продовженням того, чим Марко завершує 20 вірш. Адже там написано, опісля ж повели його на розп'яття, як певний підсумок оцієї сцени, над якою ми з вами розважали минулого разу. А тепер Марко нам представляє те, що стосується дороги Ісуса. Від місця, де відбувалася ота сцена, над якою ми розважали минулого разу, до того місця, яке зветься Голгота. Бачите, коли дивитися на текст євангелиста Марка, то невідомо до кінця, де знаходилося це місце. Так? Чи воно знаходилося в межах міста Єрусалиму, чи поза межами. Лишень додатково аналізуючи певні слова, які Марко нам подає, особливо дієслова, або характеристику, яка нам представляється євангелистом щодо окремих осіб, ми можемо розуміти, що розп'яття Ісуса сталося за межами міста Єрусалиму. Лише євангелист Іван подає дуже чітку вказівку про це у 19 главі 20 вірші, коли він говорить, що Ісуса було розп'ято близько міста. І отже, чітко подаючи інформацію, що місцем розп'яття було те місце, що знаходилося за межами Єрусалиму. Чому саме там мало статися? Саме за межами Єрусалиму? Отже, хоча Марко, ще раз підкреслюю, не подає дуже чітко цієї вказівки, але ми розуміємо, що воно саме там було. Бо традиція церкви дуже чітко це підкреслює. Наприклад, у листі до євреїв в 13 главі 12 вірші є сказано, тому і Ісус, щоб освятити народ власною своєю кров'ю, страждав за містом. І це є те, що стосується розповіді, яка відображає дійсність, яку переживала церква, знаючи, де сталося саме розп'яття. Але ми можемо також дивитися на причини, чому саме Ісуса було розіп'ято поза межами міста. Тут у пригоді стають певні тексти, основоположні для євреїв, адже взяті вони із П'ятикнижжя, де чітко вказується на те, що саме поза містом треба було виконувати вирок отому злочинцеві, якого було засуджено на смерть. Для прикладу, візьмемо два уривочки із книги Левіт і книги Чисел. Наприклад, в книзі Левіт в 24 главі 13 вірші є дуже чітко сказано. Господь сказав до Мойсея, виведи богохульника поза табір, і нехай усі, хто чув, покладуть свої руки йому на голову, і нехай уся громада його каменує. Подібно ми можемо бачити у книзі Чисел в 15 главі 35 вірші, де говориться про те, що Господь сказав Мойсеєві, той чоловік мусить умерти, нехай поб'є його камінням уся громада поза табором. Отже, є дуже чітке місце, вказівка,
про те, що має статися така подія поза табором. В першій книзі царів, у 21 главі, 13 вірші, описується суд над Навотом. Цей суд був несправедливий, але водночас нас цікавить зараз не те, наскільки він був справедливим чи ні, а де виконувався вирок. І тут дуже чітко вказано в першій книзі царів, 21 главі, 13 вірші, що вивели його за місто і побили камінням на смерть. Подібно ми можемо читати і вирок, який було здійснено стосовно диякона Стефана, а це є в Діяннях апостолів в 7 главі, де чітко вказується, що Степана вивели за межі міста Єрусалим і там каменували. І отже, це було звиклим правилом для євреїв. Вирок смерті мав бути поза табором або поза містом. Тому Ісуса вивели за місце, за межі міста Єрусалиму. Проблема в тому, що сьогодні, коли приїхати до Єрусалиму, то можна бачити, що оцей храм гробу Господнього, в якому знаходиться Голгота, є в межах міста Єрусалим. І отже, як так? Тут ми можемо розуміти, що з історичної перспективи, звичайно, місто розбудовувалося. І невдовзі після смерті Ісуса, а саме за правління Ірода Агрипи І, який у Єрусалимі керував з 41 по 44 рік по Різдві Христовому, саме він започаткував отой так званий Третій мур, який був довершений в досить пізньому часі, десь в 60-х роках. Але він повстав, так, оцей мур, і отже, таким чином вже Голгота була включена у терени міста Єрусалиму. В часи Ісуса вона знаходилася поза межами міста Єрусалиму. І отже, ми маємо те, що Марко каже: одного перехожого Симона Киренея, батька Олександра і Руфа, змусили нести хрест Ісуса. Звернімо увагу спочатку на те, що стосується хреста. Думаю, що всі ви бачили те, як змальовують хресну дорогу Ісуса. Зазвичай у греко-католицькому храмі є так звані хресні дороги, де є різні стації, що відображають похід також Ісуса на Голготу і де відображають хрест. Спробуйте подивитися, як там є відображено. Але практично, коли ми подивимося на матеріали, які нам подають, як відбувалася страта через розп'яття отого засудженого, то тут римляни використовували два терміни отого, що мав нести засуджений на страту чоловік. Зазвичай це був або називався він патібуло, або антенна. Патібулум із латинської мови означав таку дерев'яну, будемо говорити, балку невелику, якою закладалися ворота, щоб не відкрилися. Натомість антенна, українською мовою, це технічний термін, який називається гік. Це є поперечина до щогли, коли ми маємо вітрильник. І отже, ця поперечина, гік так званий, отже, в латинській мові використовувався або патібулум, або антенна. Тобто не йшлося про хрест, як в тій формі перехрещених двох дерев'яних балок. Отже, зазвичай вертикальна частина вже знаходилася на місці розп'яття, а оцей засуджений на смерть ніс отой патіболом позаду голови, охоплюючи руками цю балку. Дуже часто прив'язувалися руки до цієї балки. І можна сказати, що своїм виглядом він і нагадував
отой хрест, бо він сам встановив вертикальну частину, на якій ніс оту балку. Тому, наприклад, Сенека у своїй книзі «De vita beata», будемо говорити, майже в одному реченні говорить, використовуючи «crucis» і використовуючи «patibulum», говорить про одне і те саме. Тобто могли називати і хрест, і могли називати оцим «patibulum». Так? Тобто ми можемо десь розуміти, що в перших віках християни саме так розуміли похід Ісуса на Голготу. Він ніс, скоріше за все, тільки оту горизонтальну частину Христа. І отже, стан його був не конче такий придатний до несення цього патібулом. Адже ми вже з вами розважали, що перед тим походом Ісус зазнав бичування. Отже, цей процес був далеко непростий занести цей патібулом на Голготу. Тому євангелист Марко вказує, що римляни змусили нести отой хрест Симона Киренейського. Що це є за особа? Марко нам дуже не говорить, але на відміну від інших євангелистів, він ще й вказує дітей цього Симона, називаючи їх Олександр і Руф. Коли придивитися до цієї особи, ми навіть до кінця не можемо зрозуміти, чи це був єврей, чи не єврей. Марко лише каже, що він походив з Киренеї. У синагозі, в Єрусалимі була синагога Киренеї. Про це згадується в Діяннях апостолів. Згадуються також люди, які опиралися благовісті і походили з Киренеї. І були люди, які пристали до ранньої церкви, проповідуючи, як це згадується, наприклад, в Діяннях апостолів в 13 главі 1 вірші, де описується отих, хто проповідували Євангеліє, серед них також є людина з Киренеї. І отже, чи був цей чоловік єврей чи ні, важко сказати. Дехто говорить, що його ім'я вказує, що він був єврей, бо він є Симон. Подібно, як Симон Петро. Але Симон могло бути як єврейське ім'я, що походить від Шема, і тоді звітом є Шимеон, і скорочене Симон, вже в грецькому такому способі мовлення. Воно походить від дієслова «слухати». І отже, Симон означає «той, хто слухає». Разом з тим, Симон трошечки по-іншому написано, але це є термін, який міг походити із грецької мови, і означав він м'ясистий ніс. І отже, таке ім'я також було у греків. Коли ми дивимося на імена двох синів цього чоловіка, то перше ім'я однозначно грецьке. Олександр з грецької мови – це є те ім'я, яке складається з двох частин, так, і означає «захисник людей». Друге ім'я, тобто ім'я другого сина, Руф, це з латинської мови, означає «рудий». І отже, є дуже цікаво, що у цього Симона є два сина вказаних, і обидва носять неєврейське ім'я. Це також не може вже відразу вказати, що Симон не є євреєм. Бо у Святому Письмі ми маємо також певні імена, які не є єврейськими, водночас люди, які носять це ім'я, є євреями. І отже, це є велике питання. Хто є оцей Симон? Коли ми дивимося на цю особу, то більш важливо є те, що він вертався з поля і його примусили нести хрест. Це є дуже важливий момент. Отже, Марко використовує тут дієслово «ангарео», і це є технічний термін, який був запозичений ще з перської мови, і він вказував на повинність. Тобто на щось таке, до чого можна було присилувати людину, або навіть можна було забрати в людині щось.
Наприклад, коли перевозилися якісь там вантажі, можна було забрати худобу для того, щоб перевезти оці вантажі в інше місце. Або змусити тих людей перевезти чи перенести вантажі. І отже, тут римляни використовують свою владу. Марко це позначає технічним терміном – ангарео. Отже, Симон точно не хотів нести оцей хрест. Його змушують. І це є дуже важливий момент. Чи хоче людина взагалі нести хрест? Як ви думаєте? Напишіть у коментарях, чи ви хочете нести хрест? Так виглядає, якщо придивитися. То, мабуть, жодна людина не хоче нести хрест. Може, серед вас є такі, які прагнуть нести хрест. Але, як видно, що навіть Ісус у цій молитві в Гециманському саду не конче хотів нести хрест. Пригадуєте собі, як ми з вами розважали, коли він звертається до Отця і каже, все тобі можливо, якщо можна, то нехай мене ця чаша, але не як я хочу, а ти. Тобто я не хочу, я не хотів би цього пережити. Але якщо ти цього хочеш, я довершу твою волю. І отже, коли Ісус розуміє, що це є воля справді Отця, і це треба довершити, він тоді підпорядковує свою волю волі Отця і вибирає це – нести цей хрест за людей. Симон опиняється в іншій ситуації. Його змушують нести. І це слово «змушують» розуміється, що він не хотів. Але він не може опертися тій силі отої римської влади і несе цей хрест на місце розп'яття. Як цікаво. Часом людина виконує те, чого не хоче. І воно йде як щось настільки дорогоцінне, про що Симон навіть не здогадувався. Ми розуміємо, що у традиції церкви цей чоловік потім, дивлячись на все, що сталося, прийняв Євангеліє. І Марко подає нам двох синів, їхні імена Симона, розуміючи, що цих дітей також знали у церкві. В 16 главі послання до римлян згадується саме про Руфа. І можливо, що це йдеться про того самого Руфа, сина Симеона з Киренеї. Бачите, людина була примушена, присилувана робити те, чого не хотіла. Але коли вона довершила, потім з часом вона зрозуміла, що Бог у своєму провидінні долучив її до того великого дійства спасіння людського роду. Ісус вмирає на хресті, щоб нас звільнити від тих тягарів гріха. А Симон допомагає Ісусові довершити це дійство. Надзвичайно сильний момент, який Марко тут підкреслює. Симон несе оцей патибулом за Ісусом. Спробуймо подивитися до нас, до нашого життя. Коли часом випадає якесь страждання, яке не хочеться нести, якісь певні труднощі, які просто стаються.
Але коли пересилите себе і довершите те, що є потрібно для добра людей, тільки тоді можна побачити оце добро, яке було зроблено. А ще краще, щоб це добро було виявлено, коли прийде судити Ісус у цьому другому його пришесті. Тому спробуємо сьогодні розважити, щоб у наших тих певних примусових дійствах не виникало нарікання, але заглянувши глибше у цю дійсність, учимося служити тим, хто цього потребує, часом пересилюючи себе. Хай Господь допоможе нам на основі цього уривка збагнути те, що Господь запрошує людей до участі у тому спасительному жесті, який Він приготував для усього світу. Відчитуємо те, де можемо послужити іншим, навіть тоді, коли нам, здається, не хочеться. Пізнаваємо, як Бог у своєму провидінні нас також хоче наставити на ту дорогу, якою іде наш Господь і Спаситель Ісус Христос. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.